На Харківщині наші танкісти щоденно працюють з закритих вогневих позицій та знищують озброєння та живу силу ворога, наближаючи нашу перемогу. Сьогодні ми займалися тим самим, чим займаємося завжди – крушили русню. У нас є система, за допомогою якої ми ведемо постійно аеророзвідку та відпрацювання цілей на будь-яких доступних для нас віддаленнях. Прикладом є сьогоднішній день, коли ви самі чули операції, наші пілоти знайшли позицію міномета, мінометний розрахунок. Ми відразу ж провели бойову готовність вогневі засоби, в даному випадку танки, та відпрацювали по ним з закритих позицій, що ви мали змогу побачити. Виявляється якась ціль або пілотом, або доповідають передові позиції, що чують гул техніки, або якісь постріли, або бачать, таке рідко буває, але може буває таке, що бачать противника. В цей момент пташка вже злітає у повітря, вогневий засіб вже готовий та заряджений, і ми починаємо вести вогонь. Наш батальйон за час ведення бойових дій знищив прицільно 22 одиниці броньованої техніки, серед яких є і танки. Також знищили велику кількість позицій, КСП, декілька навіть мінометів, після чого противник почав їх робити пересувними, а не стаціонарними. Тобто результати є, і, як нам кажуть, вони досить непогані.